все, я... Вы не можете быть уже вместе? Ну что, друзья, добрый день. Добрый день. Сегодня 8 августа. Я всех вас витаю. Благодарю Бога, что наш Бог есть милосердный. Дякую Богу, что Бог располагает сердце людей, что мы можем сегодня пожертвовать, помогти друг другу. Как я уже не однажды говорил, Библия говорит, несите бремена друг друга и таким образом исполните закон Христов. Я дякую Богу, что Бог дает возможности. Я хотел бы заохочивать по-украински, або заинтересовать всех людей, чтобы они могли так само поступать. Поверьте, если мы так само, каждый из нас, хоть немножко так поступит, около нас не будет ни голодных, ни бедных, ни несчастных. Кто чем может поделиться с тем, что мы имеем? А Бог, я думаю, воздаст набагато больше. Писание каже, благотворящий бедному дает займи Господу, и он воздаст за благодарение его. Я дякую Богу, что у нас есть возможность поделиться тем хлебом, который Господь нам дал. Мы будем раздавать людям. Это невелика помощь, неделю раз. Але, как бы не будет, все равно нам приятно, что мы можем хоть трошечки маленько помогти людям. Хай Бог всех вас благословит. Приятного просмотра. Далее. Все, хлеб свежий, все бажающие, все пенсионеры могут отримать этот хлеб. Поэтому, сестра Оксана, стань лицом. Ну так и стань, добрый. Так и только оперативно, быстренько. Долго не задерживайте. Є білий, чорний, серий хліб. Поэтому все бажаючі... Так, очередь, будь ласка, все вставайте. А є такий чорний, чорний, оце якось такий. Ні, радивиловський. Радивиловський, так. Так, акуратно, все, всім хватить. Тут хватить хліба всім. Дедушку, Оксана, дедушку пропускаю. Так, благодарите Богу. Все пенсіонери можуть отримати безкоштовний хліб від благодійного фонду «Відвага». Поэтому не соромиться, якщо пенсіонер і кушаєте хліб, значить можна подойти і отримати. Кожну середу з 2 часов ми постараємося прийти на це місце. А смачний хліб? Дуже смачний. Хліб ми робимо предприниматель-пасушники. І через їхні пікарні от ми стараємося допомогти. Акуратно, акуратно. Так, встаньте, будь ласка, далі, не пихайте людей, ну хіба ж таке можна? Так не лізе, акуратно, встаньте, всім хватить. Всім хватить хліб, хліб достатньо, так що не переживайте. Всі пенсіонери можуть отримати безкоштовний хліб від благодійного фонду «Відвага». Є хліб, білі батони є. Хліб дуже свіжий, ще но я взяв із пікарні. Дуже хороший, дуже вкусний. Навіть одно не витримав, з'їв. Ой, хай Бог. На здоров'я. Да. Хай цій людині Бог дає здоров'я і терпіння. Добрий, і вам хай вас Бог благословить. Хліб ми беремо від пікарні пасушники, дуже вкусний хліб печуть. Чорний. Хай Бог їх благословить, це сім'я. Дякую. Сестра Оксана, наша, наш завхоз, вона регулярно з нами працює, трудиться. Да, есть батон, можно батон. Вот батон, батон это. А такой какой? Хлеб? Да. Спасибо. Добрый, да. Так, берите все пенсионеры. Так, кто еще не отримал, будь ласка, подойдите. Добрый день. Добрый. Все пенсионеры могут отримати безкоштовный хлеб від благодійного фонду «Відвага». Мы стараемся допомогти всем тем, кто нуждается, кто має. Можно брать батон, хлеб, черный, серый, белый. Дякуйте Богу, благодарите, что наш Бог такий добрый. Так. Заводский батон, скажите, не знаю, кто, что это заводской батон, но...
Все пенсионеры могут отримати безкоштовний хліб, будь ласка. Так, будь ласка, підходим. Пожалуйста, все пенсионеры отримують безкоштовний хліб від благодійного фонду «Відвага». Що там, що там пише? Так, будь ласка, все бажаючі. Богу благодарите. Їжте на здоров'я, следующу середу приходьте. Кожну середу на цьому місці ми так будемо роздавати, дасть Бог. Будь ласка, все пенсіонери можуть отримати безкоштовний хліб від благодійного фонду «Відвага». Молодая пенсіонерка, пожалуйста. Дякую дуже. Так, будь ласка. Так, пенсіонери, будь ласка, безкоштовно можете отримати хліб від благодійного фонду «Відвага». Свіжий, спечений хліб, будь ласка. Де наші пенсіонери? Якщо ви пенсіонер і маєте желання, будь ласка, подійдіть сюди і отримайте хліб. Безкоштовно. Вам віриться чи ні? От двох словах скажіть. Не віриться, ні. Чому? От скажіть. От. Такого вже не пам'ятаю я такого. А, ну, але бачите, так, наш дякую, Бог такий дякую, добрий, що він розполагає серце дякую, наше, що можемо прийти. Да, і кожен середу ми здесь. Будь да, ласка, якщо, дякую, якщо Бог розположить ваше серце, у вас буде желання, подійдіть і безкоштовно отримайте ну, хліб. Добре. І будете задати, що який є добрий да, наш да, Бог. Да, все, хай вас Бог благословить. І тепер вже вірите? Да, вірю. Хліб від благодійного фонду «Відвага». То ви не вірили? Не треба показувати, да? Ми віримо. Ну, який вам треба хліб? Білий. Кирпич піде? Піде. Побачу, ви вагались, думаєте, правда, неправда? Правда, правда. Так, молоді пенсіонери дочекаються цього дня. Куда? На работу? Додому? Ну, мы еще так не обогатились, чтобы доставить додому, а при необходимости можем и доставить. Так что, пока кто, пенсионеры все подходят и отримают безкоштовно хлеб. Вы благодарны фонду «Відвага». Вы пенсионер? Миссионер. Добре. Мы рады за вас. Где пенсионеры, будь ласка? Пенсіонери отримують безкоштовний хліб від благодійного фонду «Відвага». Свіжий хліб, білий, чорний, серий. Пенсіонери, ви пенсіонер? Подійдіть, отримайте хліб, безкоштовний хліб. Свіжий, безкоштовний хліб для пенсіонерів. Будь ласка, дивіться, який хліб. Осталось білий батон, другий. Просто ми кожну середу во ім'я Господа роздаємо хліб кожну середу. Дай вам Боже здоров'я. І вам так само. І ви кушайте на здоров'я. Так, пенсіонери, не проходимо мимо, підходимо, отримаємо свій хліб, який Бог дає безкоштовно. Що? Ще на спікарні підприємець-пасічник. Підприємець-пасічник, так. Беріть, їжте на здоров'я. Так, пенсіонери, будь ласка, отримаємо безкоштовний хліб від благодійного фонду «Відвага». Підходимо і отримаємо, поки додому не віземо. Так, будь ласка, пенсіонер, маєте право отримати безкоштовний хліб. Які? Пенсіонери отримують безкоштовний хліб. Будь ласка, пенсіонер, ну подійдіть, беріть, що ви стесняєтесь? Ну, як хочете. Так, все пенсіонери отримують безкоштовний хліб. Дожили вже до такої степені, що бачите, що таке робиться. А що ви за стеклом смотрите? Йдіть сюди смотрите. Пенсіонери отримують безкоштовний хліб, будь ласка. Свіжий хліб ще на спікарні, будь ласка, все пенсіонери
Не за то, что вы якусь партию, политику, за то, что вы пенсионеры, отримаете бескоштовный хлеб. Від благодійного фонду «Відвага». А ви батона хочете? Просто я питаю, який хочете, я подам. Беріть любий хліб, який вам подобається. Порізаний, чорний, білий. Беріть на здоров'я, дякуйте. Бога, слава Богу, хай Бог благословить. Дякую. Богу і всім. І добру душу. Хай вас Бог благословить, дякуємо вам. Так, хто ще не отримав, пенсіонери, будь ласка. Отримують безкоштовний хліб. Так, сестра Оксана, двох словах. Що там, як сьогодні? Як тебе? Я прийшов, бачу, велика черга, люди чекали, трохи ждали. Так, да, вже стояла велика черга, за хлібом люди чекали. От підійшов чоловік, якраз мужчина. Що ви скажете? Ви взагалі таку можете уявити? Чи для вас не віриться? Некоторі беруть і кажуть, ми ще не віримо. Ви вірите, що таке може бути? В нашій державі не може бути. Але бачите, факт налицо, от хліб, от. Керівники, що... Ну то що зробиш? Треба молитися, щоб Бог дав нам добрі керівники, добрі справи. Поэтому, пенсіонери, не проходьте мимо, отримайте безкоштовний хліб. Безкоштовний хліб для пенсіонерів всього ранга. Любого, хто пенсіонер отримає пенсії по возрасту, отримає безкоштовний хліб. Этого чоловіка я знаю, він навіть знає по-армянськи. Правильно? Вітаю вас. Я ни разу еще у вас не брал хлеба. А то же бери. Если я уже взял хлеб, а потом брать еще... Не, ну вы же тогда по-армянски говорили, правда? Там брали киоск у нас, да, я помню, по-армянски мы говорили. То бери. Дивите, есть белый батон, серый, черный. Так что бери, яку хочете. Бери. Вы знаете, я, честно говоря, я не вышел за хлеб. Якщо немає вдома хліба, є необхідність, не треба стесняться. Ні, не продаємо безкоштовно пенсіонерам. Якщо у вас є пенсіонер, хай подадуть і отримують безкоштовний хліб. Моя лице дуже багато знає. Ну, це добре. Хорошо, отримайте безкоштовний хліб, будь ласка. Які хочете, беріть. Так, пенсіонери, ви пенсіонер? Якщо пенсіонер, можете отримати хліб, що ви вливаєте? Ну а як же, я же для чого стою тут? Всі пенсіонери отримують безкоштовний хліб. Хліб є чорний, білий, серий. Так що всі пенсіонери можуть сміло отримати безкоштовний хліб від благодійного фонду «Відвага». Безплатно? Пенсіонерам. Да. Подходим, пенсіонерам отримують безкоштовний хліб. Всі пенсіонери отримують тут безкоштовний хліб від благодійного фонду «Відвага». Якщо ви пенсіонер і кушаєте хліб, підходите і берете. Пенсіонери отримують хліб. Пенсіонер? Не знаю, там хто, де, откуда, але якщо кушати хочете, або любите кушати, або кушаєте. Я бы ему не... Я бы вам советовал не давать этому человеку. Не, не можно не давать. Так, подойдите, берите хлеб, будь ласка. Все пенсионеры отримают бескоштовный хлеб. Оксана Павловна, быстрее трошки. Бескоштовно. Как это бескоштовно? Ну так, вот на принцип. Якщо вы такое поверите, чи не? Что бескоштовно раздают хлеб. Зачем вы этому человеку даете? Бескоштовно, благодарный фонд «Відвага» раздает хлеб всем пенсионерам. Вы с какого года рождения? Все пенсионеры отримуют бескоштовный хлеб від благодарного фонда «Відвага». Спасибо, командир. На здоровье, ешьте на здоровье. Оксана Павловна трудится. Подходите, берите, что вы дивитесь? Ну то что? Это хорошо, что у вас есть. Я не спросил, у кого есть, нету деньги, подойдите, браты. Ну, добре, хай вас Бог благословит всем. Дякую, дякую. Осталось еще декілька хліб. Да, осталось декілька штук, поэтому, будь ласка, все пенсионеры отримают безкоштовный хліб. Да. А зачем вы туда пошли? А вы сказали на Кавказскую, вы меня не... Вы каждый день приходите на Кавказский 15-10 утра, подвальное помещение, ход со двора. Вы каждый день приходите, вы там...
Смотрите, я пришла, пошла туда. Дед на пешеходе сбила дорогу, я вообще никакая. Я уже пищу, кричу. Який дед? Мій чоловік. Вас збив? Мій чоловік збили на пішоході машину, слідство йде. Два місяці, я вже пішла в монастир, там батюшка Андрій, чоловік. Так, ну що, друзі, я дякую Богу, ми з сестрою Оксаною Главаською, нашій діаконисі, або завхоз, вона може так і так сказати, оце церковне і фондовське служіння. Дякую Богу, що ми роздали 65 хлібів сьогодні. Я залишився один батон, зараз будемо шукати, кому ще дати цей батон. Можливо, хтось... Так, можливо, ще один пенсіонер, залишився останній батон. Один пенсіонер, ми роздаємо безплатний хліб для пенсіонера, безкоштовно. Якщо є пенсіонер, ще хтось, будь ласка, підійдіть і отримайте. Благодійний фонд «Відвага» роздає безкоштовний хліб для пенсіонерів. Ну, я думаю, це наш пенсіонер. Ви пенсіонер? Последний хліб. Хліб не хоче. О, пожалуйста, а хто хоче? Последний пенсіонер, хто хоче хліба? Так, ми, ну що, ми будемо вже закінчувати. Я думаю, що цей пенсіонер знайдеться, последний хліб залишився. Ми последний ніхто не хоче брати. Наверное, прийдеться додому забрати, не знаю. Ну, але як хочу, та не хочу, ні, ну вже поздно, вже треба вже 3 години, нам треба вже збиратися додому. Ящики здавати. Звісно, я шукаю, друзі, якщо може хтось має бажання підтримати нас, наше служення, хай вас Бог рясно благословить, зайдіть в Facebook, на сайт відвага.org, або просто Facebook Саного Касян, ви там знайдете наші координати, ви можете підтримати нас, ми будемо дуже раді. Хай вас Бог благословить. Якщо ми можемо кожен день допомогти цим людям, не кожен, вибачаюся, а неділю хоча б раз підтримати їх, це велика підтримка. Ну, маленька, ну, але для них це велика. А якби кожен день підтримати, то це набагато краще. Поэтому хай Бог всіх благословить, всіх тих, хто за нами слідкує, бачить регулярно. Особливо дякую там, некоторі є люди, які регулярно смотрять, Лариса Магос, по-моєму. Там ще багато людей, які регулярно дивляться. Хай вас Бог благословить, друзі, я ми дуже раді за вас, що є підтримка. Так, пенсіонер, останній пенсіонер, хто ще? Не отри, бабушка, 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 не чує бабушка, ви пенсіонер, так, безкоштовний хліб. На здоров'я, приходьте на следующий серед, зустрічайтеся тут, там буде много-много хліба. Ну що, на цьому нарешті ми виловили, можна сказати, селою нашли бабушку, яка вона ще не отримала. Роздали сьогодні оце хліб, 65 хлібів всі пішли, бабушки всі довольні, дідусі довольні. Хай Бог благословить всіх тих, які нас підтримують. Підтримайте нас і далі, і ми будемо допомогти врятувати людей, проповідати Євангелія, розказувати про істину Божу. Хай всіх вас Бог благословить. З Богом!